Восьмирічна Катя Янюк з багатодітної родини. У неї три сестри і брат. Я роблю яєчко до Великодня. Я роблю з нього тюльпанчики, додаю скотчу і додала ще сердечки. Я цю листівку роблю, щоб зробити людям приємним. Тернополянка Христина Касьян вперше бере участь у такому майстер-класі. Що зробили таку легеньку, гарну листівочку для того, щоб привітати діток з таких багатих проблемних сімей. От, і їм зараз дуже важко, так і всім. От, і хочеться їм зробити маленьку радість. Допомагають учасникам майстер-класу двоє волонтерів. Тетяна Крисова та студентка, волонтер соціальної ініціативи «Файні внуки». Ми допомагаємо вирізати, допомагаємо клеїти різні квіточки на ці самі ж відкритки. Наша функція – це допомога. Ми хочемо, щоб люди літнього віку і дітки знайшли якусь спільну діяльність. І таким же чином показували, що між ними не є такої великої різниці, що вони можуть разом ділитися своїми враженнями. Ініціатор проведення майстер-класу – благодійний фонд «Єднання поколінь». Даний майстер-клас проводиться для того, щоб об'єднати різного віку наших людей міста, для того, щоб спробувати виготовити великодню листівочку, або її подарувати, або обмінятися між собою. Це вперше люди поважного віку, наші тернополяни, долучені до цього майстер-класу і разом з дітками з кризових сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, сьогодні можуть цей час провести разом. Підтримала ініціативу Тернопільська міська соціальна служба для сім'ї та молоді. На сьогоднішній захід ми привели 7 дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Після завершення майстер-класу його учасники обмінялися власноруч виготовленими великодніми листівками. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.